чесна варта Державної прикордонної служби України на честь вашого прибуття вишукана начальник почесної варти підполковник Ляшнюк. Вітаю, товариші прикордонники! Президент України Віктор Янукович! Відкриті пам'ятник захисникам кордонів вітчизни! Їхня сила і місць. Саме Київська земля дала початок зародженню української держави. Уже в ті часи слов'янські племена відрізнялися неабиякою мужністю в оборонних боях та вважали святим обов'язком оборону новоствореної держави. Не можу не згадати про героїчний подвиг прикордонників, солдатів та офіцерів у роки Великої Вітчизняної війни. Усі прикордонні застави вели на рівні бій, віч-навіч з ворогом, та кожна з них не залишала без наказу своєї ділянки кордону. Сьогодні саме тут згадати ветеранів прикордонної служби, всіх тих, хто віддав свої сили, розум, а іноді і життя, справі захисту державного кордону. Шановні ветерани-прикордонники, ваш професіоналізм, витримка та сміливість, стійкість і мужність, нелегка служба в день і вночі, успіху і холод є яскравим прикладом не тільки для сучасних прикордонників, а й загалом для української молоді. Шановні друзі, у цей день усе наше суспільство вшановує вас за вашу нелегку, але почесну працю. Саме на вас, на Державну прикордонну службу України, покладається завдання щодо забезпечення недоторканності державного кордону та охорони суверенних прав України в її виключній економічній зоні. Зміцнення системи забезпечення національної безпеки, захист політичних, економічних і військових інтересів на державному кордоні, недопущення всіх видів протиправної діяльності, що пов'язані із кордоном, становить собою складний комплекс проблем для будь-якої країни. Водночас ваше відомство можна назвати передовим
у активному вивченні та впровадженні кращого вітчизняного світового досвіду. Ви першими перейшли на контрактну систему комплектування, створили принципово нову систему добору і підготовки фахівців, яка діє на рівні кращих стандартів. Сьогодні Державна прикордонна служба стала правоохоронним органом сучасного типу, який планово розвивається та забезпечує нелегкий рівень прикордонної безпеки держави. Системна розбудова прикордонного відомства, запровадження новацій, втілення в життя сучасних технологій щодо охорони державного кордону та спрощення пропускних операцій, постійний рух вперед дозволяє це з впевненістю стверджувати. Нашій державі потрібне потужне, добре оснащене прикордонне відомство, в якому працюють професіонали своєї справи. Люди, які суворо, дотримуючись чинного законодавства, досконало виконують свої службові обов'язки, є зразком культури, ввічливості та доброзичливості. Прикордонники постійно повинні пам'ятати, що вони першими зустрічають і останніми проводжають гостей України. Вам повсякденно доводиться утверджувати авторитет країни, сприяти розвитку її міжнародних відносин. Якість роботи прикордонників значною мірою впливає на формування враження про нашу країну. Шановні прикордонники, на завершення ще раз щиро вітаю вас із Днем прикордонника та висловлюю вдячність за сумлінне та самовіддане виконання вашого конституційного обов'язку, значний внесок у зміцнення національної безпеки держави. Вірю, що ви надалі надійно будете стояти на захисті державного рубежу та гідно продовжувати славні традиції прикордонників. Свято вас! Не забывайте и ветеранов, это свидетельствует о том,
что связь поколений не прерывается. И мы будем делать все зависящее от нас, чтобы эта связь развивалась в дальнейшем. Для нас и сегодня незыблемы такие понятия, как президент, кордон, держава. Мы будем четко следовать этому девизу и сделаем все зависящее от нас, чтобы на государственной границе был всегда государственный порядок. Спасибо за внимание. Нагородити орденом за мужність 3-го ступеня Потинка Юрія Богдановича, старшого сержанта. Нагородити медаллю за військову службу України Бабенка Олексія Володимировича, полковника. А цей пам'ятник об'єднає покоління всіх прикордонників, всіх поколінь, які служили, які зараз на пенсії, які поповнили ветеранські організації і діючих прикордонників. Вітаю прикордонників усіх поколінь, які живуть на теренах України, щоб вони пам'ятали цю ратну службу, пам'ятали, що тільки в дружбі, в потаємності наша сила.